У Гомелі відбулося сумісне посядження Гомельського облвиконкома, обласного об'єднання профсоюзів і Союзу наймальників. Баки обміркували питання соціально-економічної ситуації у регіоні і ход реалізації трьохбокового погоднення. Погоднення об співпрацівництві було підписано у 2016-м і розлічено на 3 роки. Під час зустрічі представники органів влади, профсоюзів і наймальників констатують, зараз головне – скоординувати намагання на досягнення агульних мет. Серед найбільш актуальних проблем, на які необхідно звернути увагу, помір зарплати і своєчасовості її виплати, повищення кваліфікації працюючих і забезпечення занятості в умовах оптимізації витворчості. На думку представників профсоюзу, у сучасних умовах необхідно більш активно займатися інформуванням насельництва, а так само створати на підприємствах і у організаціях первичні профсоюзні організації, які будуть займатися обороною правов працівників. Зараз, до речі, такі первички відсутнічують на більш як 350 суб'єктах господарення регіона. А проча того, на думку баков, необхідно більш відказно підходити до колективних договорів. Сьогодні гэта менавіта той документ, який предугледжує права і відказність працюючих і наймальників на кожним конкретним підприємстві. На Гомельщині почали виробляти унікальний для Білорусі продукт – кошерне м'ясо. Його покупником стане держава Ізраїль. Незвичайний бізнес розпочало приватне підприємство. Яно не так давно з'явилося у Будокошальовському районі. Перший забой живел для отгрузки кошерной яловичины на экспорт, вырабленный у присутности религийных представников Израиля. Кошерные товары отрозниваются высокими потребованиями до якости. До того ж, живела повинна быть забита самым безбольным способом. Автоматизованные линии по обвалце сыровины здольные выраблять до 50 тонн мяса у змену, холодильные – заховывать 300 тонн одночасово. Объем отгрузки в складе прикладно 28 тонн у сутки. Проект стал выником домовленности, узроблен під час Гомельського економічного форуму. Сьогодні у Гомельському державному університеті ім'я Франциска Скорини упершиню пройде молодіжний фестиваль соціальної реклами «Святло добра». До уделу їм було представлено більш як 40 соціальних відеороликів і постерів, створених студентами Білорусі, Росії і України. У фінал пройшли 15 відеоработ і 10 плакатів на значні соціально-економічні і духовно-моральні теми сучасного громадства. Сьогодні їх оцінять жюри у составі керівників державних структур Гомеля і в області, представників СМІ і вищих навчальних установ. Сьогодні у Гомелі почнеться регіональний відкритий форум хорової музики «Певчая академія». Він познайомить з творчістю ведучих хора України і стане пляцовкою обміну опытом музикантів і викладчиків хорових дисциплін. Форум проводиться раз у 3 роки з 1995 года. Сьогодні буде довжитися 2 дні. Його відкриє хор Мінського державного музичного коледжа ім'я Глінки і колективи коледжа мастацтва ім'я Соколовського. Так само пройдуть майстер-класи і творчі зустрічі з заслуженими діяльниками мастацтваў, вядучымі дырыжорамі Беларусі, дацэнтамі і прафесарамі навучальных устаноў. Дырэктар Гомельскай абласной філармоніі Алена Давыдоўская сёння стане госцей праграмы «Дыялог». Яна выйдзе ў эфір на тэлеканале «Беларусь-4» у 19:20. Свае пытанні, прапановы і заўвагі вы можаце выказаць, патэлефанаваўшы па нумары прамога эфіру ў Гомелі 77-68-45. З 20 сакавіка у Гомельскай і Брэсцкай областях уводзіцца сезонная забарона на лоўлю ўсіх відаў рыбы. Вясновая забарона на рыбалку ў Беларусі уводзіцца паэтапна. Першая ў спісе – паўднёвыя рэгіёны. У нас тэрмін дзеяння забароны з 20 сакавіка па 18 мая. У Мінскай, Магілёўскай і Гродзенскай областях – з 1 красавіка па 30 мая. А ў Віцебскай – з 10 красавіка па 8 чэрвеня. Выключэнне, як звычайна, складае аматарскае рыбалоўства адной вуды ці спінінгам з адным кручком у светлы час сутак з берага. Міністр спорту і турызму Республікі Беларусь Александр Шамко планує сёння наведаць Гомель. Ён прыме ўдзел у нарадзе па пытаннях развіцця спартыўнай гімнастыкі ў Гомельскай вобласці. Міністр пабывае і ў спартыўнай дзіцяча-юнацкай школе алімпійскага рэзерву нумар 4, дзе адбудзецца адкрыты урок. Сёння ў Жлобіне ў Цэнтры алімпійскага рэзерву стартуе адборочны турнір чэмпіянату Еўропы па гандболе сярод дзяўчат узростам да 18 гадоў. Акрамя беларусак, пуцёўку на кантынентальнае першынство будуць аспрэчваць каманды Грузіі, Партугаліі і Швейцарыі. Наша каманда адкрые турнір матчам з камандай Грузіі. У суботу беларускі пазмагаюцца са зборнай Швейцарыі. У нядзелю сапернікам падапечных Алены Гусевай будзе каманда Партугаліі. Чэмпіянат Еўропы сярод дзяўчат пройдзе летам у Словении.